Разборчив в сім лінах. Все на мазі, как не крути. Ми вибиваємо страйки от Мухаммед Алі, Саніна Джордана, а Ігор на Ермат. Наші паці. На базарі по утрам что-то покупаю. Бэб, купи агат. Внучка, не хватає. Ну, внучка, у мене нету бабла. Давай краще куплю води. Та не хочу. Та не хочу. Я сильно хочу агат. Ти дивись, ти мамка говорить, що ти? Это я, Горка із групи Форс. Прокачаю твой дом. Давай гони бабосы. Давай гони бабосы. Мой мир.